Дорогі земляки, шановна громадо, від щирого серця вітаю вас з Великоднем. Цього року найголовніше свято християн – весняне свято перемоги, світла над темрявою. Ми зустрічаємо не у храмі. Вимушено залишаємося вдома, а яскраві зустрічі з друзями переносимо на потім, коли ми разом з вами переможемо світову недугу. Сподіваюся, що кожен звірян втримається від бажання святити пасочку в церкві і приєднається до святкової літургії у тісному родинному колі у себе вдома. Адже, як сказано в Євангелії, де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Тож нехай Христос об'єднує нас, дарує оновлення та очищення, відгукується в наших серцях трепетним почуттям подяки за неймовірну жертву ім'я вічного життя. Бажаю, щоб у цей світлий і святий день ваші серця наповнились почуттям добра, надії та любові. Думки хай будуть світлими, а з кожним новим світанком хай приходять щастя у ваші домівки. Саме зараз особливий час, щоб зібратися за Великоднім столом. Час, щоб поберегти стареньких, приділити більшу увагу дітям, створити сімейний затишок в любові один до одного. І пам'ятаємо, ми не окремо, ми разом радіємо світлому Христовому Воскресінню. Разом молимося за спасіння, разом просимо у Спасителя милосердя і захисту під Божим покровом. Будьте щасливі! Христос Воскрес!